нами стоїть досить сильна апаратура, котра бактероцидна лампа, там, то фільтра, всі бочки різні. Це рибка, рибка, завезена з Китаю. Ну, я би хотів тепер надати такі невеликі послуги, розумієш, нашим жінкам на 8 марта безплатно. Що це роблять зараз із сірими? Вони обідають стару кожу. Стару кожу обідають, і в них є слизи. Вона ся називають доктор. Риба доктор. То одна процедура має тривати, вони має активно роблять перші 10-12-15 хвилин. Ну, активно роблять, дуже активно роблять. Перші 12-15 хвилин. Після того у них вже вони вже читаєте вашу кожу білу. Уже треба починати якусь другу. Закривайте їх на 2-3 минути, підключайте їм світло, і вони забавляються, і оп'єте чином кисть. Воно дуже популярно у тих країнах. Таїланд, Китай, Гонконг, там воно, ну, кажуть. І є у нас стойка ще така кровать Нуга Бест, масажна. Ну, воно вже давно у нас, і завезено давно вже винограду. Я запустився з понеділка цього тижня. Ну і думаю, у нас би мало прижити. Тільки вважайте, ми поселили в готель Мелегани, вважайте 200 китайців, малих, котрі будуть обслуговувати наших жінок.